У програмі, по суті, начальник служби у справах дітей Сумської обласної державної адміністрації Юрій Каліновський. Юрій Васильович, я вас вітаю. Давайте почнемо з того, які підсумки роботи служби у справах дітей за 2018 рік. Доброго дня. Радий, що ви цікавитесь нашими проблемами, нашою роботою. Дітей в області менше, у зв'язку з цим менше і дітей, якими опікується служба у справах дітей, тобто дітей серед, дітей, позбавлених батьківського опікування та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Цифра на початок 2018 року у нас діток сиріт та дітей позбавлених було 2045. На 1 січня 2019 року у нас обліковується 2030 дітей сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Із них лише 525 біологічні сироти. Всі інші діти – це діти, позбавлені батьківського піклування. Це якраз поле для нашої подальшої роботи, аби повернути дітей у біологічні сім'ї. Це соціальні сироти, це не біологічні сироти, але вони мають такий же самий правовий статус і ті ж самі заходи захисту державного, як і діти-сироти. Є хороша, добра інформація. Нам вдалося протягом минулого року 30 дітей, яких ми відбирали у батьків, повернути в біологічні сім'ї. Тобто сім'ї стали, подолали складні життєві обставини, і діти були повернуті до цих сімей. Зростає, на жаль, проблема сирітства багатодітних родин, тобто сімейних груп дітей. Ця проблема на сьогодні ускладнюється, бо служби у справах дітей змушені сьогодні працювати з багатодітними сім'ями, де батьки не виконують батьківські обов'язки. І минулий рік нам показав, що ця робота потребує значних зусиль, значних взаємодій міжвідомчої, бо у багатодітних родин ми стали відбирати дітей. Четверо, п'ятеро, шестеро і навіть семеро дітей ми відбираємо із однієї сім'ї. Це родинні групи дітей. Ця проблема складається ще тим, що після того, як ми батьків позбавимо батьківських прав, цих багатодітних батьків позбавимо батьківських прав, ці сімейні великі групи ми не можемо влаштувати до інших форм виховання, бо, на жаль, наші громадяни України, мешканці Сумської області, не виявляють бажання усиновити чи взяти на виховання під опіку чи піклування сімейну групу із семи дітей. Уявіть собі, да, це яка велика відповідальність, да, і який величезний моральний поступок. В чому причина, що люди не хочуть? Дивіться, за минулий рік у нас посиротіло і набули статусу дітей, позбавлених батьківського піклування, 294 дитини. Із тих 2030, які я вам назвав, 294 дитини отримали правовий статус і захист держави. З тими дітками працюють служби справ дітей районних державних адміністрацій, міських рад міст обласного значення і вже служби справ дітей об'єднаних територіальних громад. Так от, з тих 294 діток, які набули статусу у 2018 році, ми усиновили 15 дітей, тобто вони пішли на усиновлення. 30 дітей, як я говорив, ми повернули в біологічні сім'ї. 130 діток ми влаштували під опіку піклування до сім'ї родичів, знайомих. А з приводу іноземців, держава і наше законодавство поставило бар'єр іноземному усиновленню шляхом внесення змін до Сімейного кодексу України, де заборонено усиновляти іноземцям дітей молодше 5 років. Єдине виключення робиться лише по коду медичних захворювань. Якщо ця дитина дуже має важку інвалідність, таку дитинку можна усиновляти, передавати на іноземне міждержавне усиновлення до 5 років. Через те статистика по Сумській області за минулий рік така. Ми усиновили 40 дітей. З них 6 дітей усиновлені іноземцями. Ці дітки усиновлені з інтернатних закладів. Ці дітки старшого підліткового віку, 14 років, 15 років. Жодна маленька, красива, біла дитина за кордон не пішла. В інтернатних закладах з 2030 діток наших знаходиться на сьогодні 101 дитина. 2030 дітей мають статус. 101 дитина знаходиться в інтернатних закладах області, різних форм підпорядкування і системи Міністерства соціальної політики, і системи освіти, і системи охорони здоров'я, наш обласний спеціалізований будинок дитини. 101 дитина із 2030. Тобто відсоток влаштування до сімейних форм цих дітей у нас найвищий по Україні. Україна дає на сьогодні 91% влаштування дітей-сиріт до сімейних форм виховання. У нас він сьогодні 94-95% по Сумській області. Ця робота величезна, заходи вживаються дуже складні і дуже непрості. Я все-таки повертаюся до сімейних форм, до сімейних груп діток, які нам дуже непросто влаштовувати до сімейних форм. Але ми маємо
значний показник сімейного влаштування дітей. З інтернатною системою держава намагається боротися. Інтернатна система себе на сьогодні не виправдовує. На жаль, інтернатна система сьогодні займається вихованням і навчанням батьківських дітей. В інтернатній системі області знаходиться більше 2500 дітей, з них лише 101 дитина має державний правовий статус дитини-сироти, дитини позбавлені батьківського піклування. Всі інші діти виховуються в інтернатних закладах із родин. Ці діти мають батька-матір, але батько і матір, можливо, влаштовує, що дитина там десь на державному забезпеченні, дитину відвідують, можливо, в суботу, можливо, раз у місяць, а можливо, лише на канікулах. І це приховане сирітство, я вважаю. Це приховане сирітство, з яким ми також намагаємося боротися. І підзаконні акти, і законодавчі ініціативи, і укази президента націлені на те, щоб все-таки допомогти сім'ї подолати якісь складні життєві обставини, щоб сім'я не зверталася за послугами до інтернатного закладу. Сім'я, яка не позбавлена батьківських прав відносно дітей і так далі. Ось оце величезна проблема, яка перед нами стоїть на 19-й рік. Все-таки зменшити кількість дітей, які влаштовуються за заявами батьків до інтернатних закладів. Бо ці діти, скоріше всього, кинуті. Лише ми не фіксуємо сам факт юридично, да, що дитина покинута і залишена без батьківського піклування, або батьки відвідують, батьки вважають, що вони дитині не знайшли освітній заклад, де дитина здобуває освіту, але це все не так. Дитина виховується в інституції, дитина виховується в закритому закладі, дитина виховується поза межами сім'ї. Це проблема, це приховане соціальне сирітство. А якщо ми поговоримо про насильство в сім'ї, сьогодні ця проблема якби стає публічною, да? І от якщо насильство стосовно дітей, як ви дізнаєтесь про ці випадки і як діяти в таких ситуаціях, наскільки це актуальна проблема для Сумщини? Дивіться, служби у справах дітей обліковують дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Однією з підстав обліку такої дитини є здійснення насильства над дитиною – фізичного, сексуального, психологічного, економічного. У нас таких діток на обліку 860, із них з підстав насильства над дитиною перебуває 35 дітей. Держава і законодавець у минулому році прийняв величезний, дуже концептуальний закон про запобігання та протидії домашньому насильству. Цей закон на сьогодні підкріплюється підзаконними актами. І вже прийняті постанови Кабінету Міністрів, в тому числі порядок взаємодії суб'єктів по протидії домашньому насильству. Зрозуміло, що якщо органам ювенальної превенції, Національної поліції, які займаються питаннями попередження злочинів щодо дітей, і в дитячому середовищі стало відомо, що дитина за насильство, вони зобов'язані протягом однієї доби повідомити службу у справах дітей. Якщо служба у справах дітей знайшла дитину, чи виявила дитину, яка знала насильство в сім'ї, і вважає, що там скоєний злочин, ми також повідомляємо Національну поліцію. Якщо інші суб'єкти соціальної роботи, центри соціальних служб, медичні заклади, освітні заклади бачать, що дитина прийшла із синцями в школу, що дитина прийшла порвана, або дитина прийшла просто із такими, знаєте, запеклими, дуже зажуреними очима. Да? Значить, щось в сім'ї ж не в порядку. Через те і заклади освіти, і заклади охорони здоров'я, і соціальна сфера, і заклади соціального захисту населення повинні повідомляти Службу прав дітей про ці випадки. Служба прав дітей відповідно реагує, повідомляє поліцію, якщо є ознаки кримінального злочину чи адміністративного злочину, і разом суб'єкти взаємодії працюють по подоланню цієї проблеми. Дітей, ще раз кажу, 35. На жаль, є і випадки фізичного, сексуального насильства над дітьми. Ці випадки також дуже мене турбують. Причому випадки сексуального насильства в сім'ї з боку відчима, з боку якогось там сусіда або ще. Діти дуже важко, зрозуміло, це переживають. Психологічно. Да, такі дітки направляються до наших центрів соціально-психологічної реабілітації, обласних закладів, з ними працюють психологи. Але уявіть собі, чи зможе ця дитина повернутися у звичайне для неї середовище, да, у той навчальний заклад, на ту територію, да, у той населений пункт, якщо всі знають, що таке сталося. Є випадки навіть насильства дитини над дитиною, сексуального насильства. І такі випадки є. Це також мене дуже турбує. Через те я підписав наказ, і зараз служби справ дітей області працюють по перевірці стану виховної роботи в навчальних закладах. Як ця виховна робота проводиться, про що говорять, що на батьківських зборах кажуть, що на радах профілактики говорять і так далі. Тобто стан виховної роботи в навчальних закладах мене найбільше турбує. Зрозуміло, що галузь освіти, да, і їхні повноваження величезна.
з департаментом освіти і науки ми працюємо у дуже тісній взаємодії. Департамент освіти і науки підпорядковані інтранті закладів, про які я говорив раніше. Через це взаємодія з департаментом освіти і службами у справах дітей має дати певні позитивні розв'язання цієї проблеми. В недавній розмові з заступником голови Сумської облдержадміністрації Іваном Боршашем він розповідав про те, що в минулому році дуже багато дітей-сиріт отримали житло, коли досягли 18-річного віку. І це дуже важливо, коли от він вже соціалізується в суспільстві, як доросла людина, маючи своє житло. Це знімає купу проблем. А взагалі, от, якщо брати соціально-правовий аспект, да, от, в сім'ях там проблемних, у сім'ях, де діти опинились без батьків, от вони мали житло, чи мали там ще якісь майнові права. Да, от, як слідкує служба за дотриманням цих прав дитини? Службу справ дітей ведуть реєстр майна житла, яке належить дітям на праві власності або користування. Цей реєстр на сьогодні сформований в області. Служби з прав дітей працюють над його поновленням і довлаштуванням. 1220 дітей на сьогодні із 2030 не мають ні права власності, ні права користування. Тобто діти залишаються навіть без користування житловим приміщенням, яким користувалися їхні батьки, да, до відібрання дітей з цієї сім'ї чи чогось іншого. Так ось, держава з 17-го року, цей непростий час, все-таки знайшла можливість і внесла кошти до державного бюджету. З 17-го року кожна область України отримала державну субвенцію на придбання житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Субвенція Сумської області у минулому році склала 17 мільйонів 900 тисяч гривень. Ми за ці гроші купили 21 квартиру. Ми купили 3 дитячих будинки сімейного типу, приміщення для дитячих будинків сімейного типу і передані гроші для будівництва малого групового будиночку у Верхньосировоцьку об'єднану територіальну громаду під їхню проєктно-кошторисну документацію і під їхню земельну ділянку. 21 дитина, а точніше особа з числа дітей-сиріт отримала у власність або користування житлове приміщення. Ці житлові приміщення, придбані за державні кошти, є комунальною власністю міст і громад, які подавали пропозиції для їх придбання. Тобто громада подає пропозицію, в громаді є дитина, яка не має де жити, із числа дітей-сиріт. Ця пропозиція задовольняється, придбається квартира, житлове приміщення, і вона вручається дитині. Порядком Кабінету міністрів визначено, що це приміщення може передаватися або у власність, або у користування. Наші органи місцевого самоврядування вирішили, що у власність все-таки ми не зможемо забезпечити 1200 дітей власністю. Да? А скоріше всього правильніше буде, і це зроблено вже. Органи місцевого самоврядування вирішили, що це будуть житлові приміщення, знаходяться у фонді соціального житла органу місцевого самоврядування. І це буде як перехідне житло. Сьогодні дитина не йде з інтернату, нікуди йти не в цей білий світ. Вона прийшла, отримала житло на праві користування, живе, женився чи вийшла заміж. Житло передається іншій дитині, яка виходить з інтернату чи яка не має де жити. Через те 17 житлових приміщень, придбаних у минулому році, передані у фонди соціального житла органів місцевого самоврядування і будуть переходити в користування за потребою кожній дитинки. Місто Конотоп вирішило, що це їхнє право, до речі, що краще передати дитині житло у власність. І через те дитина отримала діти-сироти по обліку міста Конотопа, отримали житло, квартири у власність. Це право органу місцевого самоврядування, бо постанова дає таку можливість. А якісь запобіжники, щоб не було махінацій з цим житлом? Це враховано у постанові Кабінету міністрів про порядок використання субвенції і накладена заборона на відчуження цього житла, яке надано дитині у власність, на 10 років. Дитина, яка отримала власність квартиру, придбану за державні кошти, не може її відчужити на протязі 10 років. Зрозуміло. А яка сума субвенції буде на цей рік? От 17 мільйонів, вони повністю закрили потребу, ту, що нам потрібно було для області? Ні. 233 дитини на сьогодні особи з числа дітей-сиріт, тобто 18 до 23 років. Я вам зараз говорю про діток від 0 до 18, а зараз ми з вами говоримо про дітей осіб з числа дітей-сиріт, які потребують житла від 18 до 23. Так от їх зараз на обліку у нас на квартирній черзі 233. А ми придбали 21 квартиру. У державному бюджеті на 19 рік закладено для Сумської області 20 мільйонів державної субвенції. Я доповідав про порядок використання цієї субвенції на колегії обласної державної адміністрації. І я запропонував все-таки цю субвенцію витрачати на
придбання приміщень для дитячих будинків сімейного типу. Бо дитячий будинок сімейного типу – це сім'я, яка бере на виховання від 5 до 10 дітей. А перед цим я вам говорив, що в мене зараз проблеми, перед службою про дітей, проблеми великих сімейних груп дітей. Да. Через те, аби все-таки унеможливити потрапляння дітей цих сімейних груп до інтернатних закладів, я пропонував на обласній державній, на колегії обласної державної адміністрації придбати житло для дитячих будинків сімейного типу, щоб туди влаштовувати ці сімейні групи дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Зрозуміло, що ми будемо придбувати і квартири за пропозиціями органів місцевого самоврядування, і нова модель форми, наближені до сімейних, малий груповий будиночок, який ми будемо будувати у Верхньосуровецькій ОТГ. Кошти вже виділені, земельна ділянка виділена. Малий груповий будиночок – це нова форма, наближена до сімейної. Це, на жаль, не сімейна форма. Це заклад, у якому будуть проживати до 10 дітей. Не в інтернаті 200 дітей, а у малому груповому будиночку, де буде вихователь, де буде няня, де буде помічник вихователя, буде проживати 10 діток. Націлюють нас центральні органи виконавчої влади, що ці дітки мають там бути. Дітки з інвалідністю. Проблема дитина-сирота та ще й з інвалідністю. Таку дитину взагалі неможливо влаштувати до сімейних форм, бо не готові наші громадяни ще їх брати. Через ці групові будиночки – це форми наближені до сімейних, де буде виховуватися діти-сироти з інвалідністю. Цей малий груповий будиночок матиме свій бюджет, свою печатку, це юридична особа буде, це заклад, який буде підпорядкований службі у справах дітей за місцем розташування. Ми їх перший будуємо в Сумській області, по всій Україні їх лише 7 будується, ще жоден не введений в експлуатацію. Дніпропетровська область будує 3 таких малих групових будиночка. Сподіваюся, що до кінця року ми відкриємо малий груповий будиночок з дітками, які будуть виведені з інтернатних величезних закладів, з інституційних установ. Юрій Васильович, ну з 2014 року у нас з'явилось таке в Україні поняття, як тимчасово переміщені особи. Це люди, які, ну скажімо, потікали відверто, да, з зони проведення бойових дій на сході нашої країни, і у зв'язку з цим у багатьох областях з'явилися також і діти переміщених осіб, і, можливо, там також є і діти-сироти, і діти, які опинились у складних життєвих обставинах. От є такі діти у вас на обліку, яка робота ведеться з ними? Є такі. І діти у нас на обліку, їх небагато, але вони є. Зрозуміло, що ну, внутрішньо переміщених дітей в Сумській області більше 2000. Внутрішньо переміщені діти, які приїхали сюди з батьками, вони на сьогодні не обліковуються службами у справах дітей. Вони на сьогодні обліковуються органами соціального захисту, бо вони отримують допомогу як внутрішньо переміщені сім'ї, особи і так далі. Але з цієї кількості дітей 6 дітей-сиріт все-таки до нас перемістилися. Сиріт, статусних дітей, які статус отримували на територіях, які зараз не підконтрольні Україні. Ці діти-сироти під контролем служу правах дітей. Вони проживають на території Сумської області. Ці дітки знаходяться в сім'ях опікунів, бо вони приїхали сюди з опікунами. Через те тут проблеми немає. Є інша проблема. Ми виявили 14 дітей внутрішньопереміщених, які сюди приїхали без батьків, без законних представників. Вони не сироти, але вони сюди приїхали без батьків, а це юридично називається покинута дитина. Через те ми зараз також з цими дітками працюємо. З 14 дітей ми вже 6 дітям надали статус дітей, позбавлених батьківського піклування. В зв'язку з тим, що батьки просто знаходяться в розшуку. І вони влаштовані в сім'ї громадян, мешканців Сумської області. По іншим дітям ми працюємо, але виявити обставини ті, за яких дитина залишилася без батьків, де ті батьки нам непросто на сьогодні. Мене ще більше турбує проблема, що ми маємо в Сумській області 69 дітей, які втратили батьків в зоні АТО. Це наші дітки, це мешканці Сумської області, які втратили батьків. Це також наш облік і також наша проблема. Ну, а вони отримують якусь соціальну допомогу? Ці дітки не сироти, вони ж мають папу чи маму. Вони втратили одного з батьків у зоні АТО. Це наші мешканці Сумської області, 69 дітей. Зрозуміло, що вони отримують допомогу по втраті годувальника, вони отримують всі інші соціальні пільги, передбачені воїнам загиблим в АТО. Але їх 69 на сьогодні. Це також, в принципі, проблема. Ну от із того досвіду, що ви вже працюєте в цій службі не перший рік і бачите багато позитивних змін, і бачите проблеми, от все-таки, на ваш погляд, ця державна політика, яка зараз от стосовно такої категорії дітей, наскільки вона от дійсно корисна, потрібна, прогресивна, може зміни якісь будуть, про які от сьогодні вже варто людям знати? Служба у справах дітей реагують вже на біду, на яка сталася.
На жаль, у нас немає ресурсу ні людського, ні фінансового попереджувати цю біду. Тобто ми захищаємо дитину, яка вже залишилася без батьків, да? Яку кинули, чи яка пішла бродити, яка втратила батьків. Тобто вже коли сталася біда, і є юридичний факт, що дитина залишилась без батьків. Мене турбує все-таки проблема попередження, профілактика цього соціального сирітства. На цей бік роботи треба звернути більш якісну, більш виважену увагу, аби все-таки попереджати вилучення дітей з сім'ї, відібрання дітей з сім'ї, залишення дітей поза межами сім'ї. Через те, можливо, оцей кадрове забезпечення служб, а можливо, відсутність соціальних фахівців у громадах заважає нам цю проблему вирішити. Все-таки кадровий голод на сьогодні існує в нашій області, в тому числі спеціалістів, які б мали відповідну компетенцію, да, гуманітарну компетенцію, захищати дитину, знати все законодавство, в тому числі міжнародне з питань захисту прав дитини. У нас дуже-дуже не вистачає. Не вистачає у нас взаємодії з органами місцевого самоврядування, не побоюся цього слова сказати. Я спілкувався з головами громад. Я пропонував створити центр соціальної підтримки дітей та сімей, такий міжмуніципальний, да, щоб 3-4 громади створили, щоб вони фінансували, і щоб ми їхніх дітей з Охтирського району, наприклад, не везли у Недралівський район, да, у Кружівський центр соціальної підтримки реабілітації за 100 кілометрів, да, від місця проживання дитини, аби ця дитина залишалася в них на території, щоб до цієї дитини могла прийти і відвідати її там бабуся чи хрещена мати, бо старенька бабуся все-таки за 100 кілометрів у Кружівку не поїде. І ви знаєте, мені голови ОТГ сказали, що ну ви в мене забрали 2 дитини в минулому році, ну а скільки ви мене заберете в наступному році? Не знаєте, не знаєте. А скільки ж я вам повинен тоді співфінансування дати? І інший голова так сказав, інший. Я кажу, ну так ми за 10 років у вас повідбираємо дітей, що у вас школа закриється, де чи садочок закриється. І кажу, ну то через 10 років. Розумієте, мені оця недержавницька політика і взагалі політика якась не по відношенню до дитини, до її законних прав, інтересів, дуже-дуже мене збурила. Я не зміг все-таки достукатися до цього серця і сказати, так, а що ми робимо, для чого ми з вами тоді дороги будуємо, ліхтарі ставимо, сонячні батареї ставляємо, якщо ми просто забираємо дітей з вашої території і відвозимо їх спочатку там в Недригалів чи в Шостку, у центри реабілітації, а потім з тих центрів роздаємо по області, да, в сім'ї громадян, а громада де? А де відповідальність громади, а де відповідальність голови чи виконавчого комітету, того ж самого органу опіки та піклування. Мені не вдалося створити і організувати все-таки обласний заклад, центр соціальної підтримки дітей та сімей на міжмуніципальній основі. Всі говорять, що ну, а скільки я буду фінансувати, а скільки це буде коштувати і так далі подібне. І якось дітей, і доля дітей, і їхнє майбутнє не цікавлять громади. Через те величезна проблема у взаємодії з органами місцевого самоврядування. Ми її налагоджуємо. Я на 19 березня запланував нараду у Верхній Сироватці з органами місцевого самоврядування, з громадами Сумського району. Ми будемо там говорити про взаємодію, бо у Сумському районі вже є 6 громад. У Миколаївській громаді навіть є служба у справах дітей. Ми будемо говорити з уповноваженими особами з питань захисту прав дитини громад, що повинен хто робити, як робити, куди бігти, який є алгоритм дій, якщо виявлена та ситуація чи ті обставини. Дякую, Юрію Васильовичу. На вашій особі я хочу подякувати всьому вашому колективу, який працює в районах і в містах, і в громадах, за вашу особисту позицію, да, до цієї проблеми, до того, щоб кожна дитина все-таки була в цьому житті щасливою. І захищена. Дуже дякую. Я нагадаю, сьогодні ми говорили у програмі «По суті» з Юрієм Каліновським. Це начальник служби у справах дітей Сумської обласної державної адміністрації.